Американці на карантині стали споживати більше алкоголю, аж на третину у порівнянні з аналогічним періодом минулого року. Купують онлайн із доставкою насамперед міцні напої та вино. Певні, таким чином гамують тривогу. Кореспондент «Голосу Америки» Остап Яреш далі. Лікарі рекомендують пити більше води, щоб тримати свій організм у тонусі. З настанням пандемії у США почали більше пити, але не лише воду. Після того, як міста почали впроваджувати карантин, продажі алкоголю тут зросли приблизно на третину. Більше про це дивіться далі. Згідно з даними компанії «Нільсен», що досліджує ринок, американці дійсно купують більше алкоголю, ніж у той самий час минулого року. Продажі спиртного почали рости приблизно з середини березня. Найбільше це позначилось на вині та міцних напоях, трохи менше на пиві. Купують як в інтернеті з доставкою, так і в звичайних магазинах. Після впровадження карантину ряд американських штатів спростив умови для алкобізнесу. В деяких штатах вирішили не закривати магазини з алкоголем. Їх визнали необхідними для життя міст. А кафе-барам дозволили продавати напої на виніс. Збільшення попиту одразу ж відчули у цій крамниці з вином у Вашингтоні. Власник магазину – грузин Гіга Григолія. Він каже, з початку пандемії його продажі зросли більше, ніж на третину. Свою крамницю він не закривав і запевняє, що дотримується рекомендацій і старається обмежити кількість людей всередині. А працівникам, що входять у групу ризику, дав відпустку. Коли у березні почалась пандемія коронавірусу, люди почали панікувати і скуповувати алкоголь. Вони не знали, чи будемо ми відкриті, чи ні. З початку березня наші продажі подвоїлися. Я порівняв березень цього року з груднем, який для нас є найбільш активним місяцем. І порівняно з груднем за останні 2-3 тижні наші продажі виросли на 60-80%. Однак Всесвітня організація охорони здоров'я застерігає, частіше споживання спиртного в час пандемії може бути небезпечним, адже це послаблює імунітет. За словами лікарів, технічно алкоголь може бути хорошим дезінфектором, але це не працює у випадку його споживання. У часи карантину протягом пандемії COVID-19 споживання алкоголю може призвести до вразливості здоров'я, ризикованої поведінки, проблем із психічним здоров'ям та насильством. ВООЗ нагадує людям, що споживання алкоголю не захищає їх від COVID-19. Ми закликаємо уряди вжити заходів щодо обмеження споживання алкоголю. Люди, з якими я спілкувався, не захотіли на камеру розповісти про свій алкогольний досвід на карантині. Втім, на підзапис зізнаються. В цей час алкоголь допомагає їм трохи розслабитись. А оскільки збиратися групами не можна, а кафе та бари закриті, п'ють вино та пиво з друзями через відеодзвінки. Остап Яриш, Сашко Даниленко, «Голос Америки».